в той час, коли наші хлопці захищають нашу країну. А я зараз кажу про те, що в прошлому році ми зробили набагато більше, чим робіт по нашій громаді, чим ми це робили до початку війни. І цьому саме сприяло надходження додаткових видатків до нас від саме ЗСУ. У 2023 році у Веснянській громаді понад 15 мільйонів гривень пішло на ремонт доріг, розповіла начальниця фінансового відділу сільської ради Оксана Ткаченко. Водночас торік бюджет громади отримав у якості податку на доходи фізичних осіб від військових 15 мільйонів. До жовтня. Пізніше ці платежі були переспрямовані до держбюджету. 2022-го, каже посадовиця, не мали грошей на благоустрій чи ремонт доріг. На кінець року у громади був залишок – близько 30 мільйонів гривень. Оксана Ткаченко говорить, вперше за її 20-річний досвід роботи у фінансовій системі держава у законі про держбюджет визначила напрями використання цих вільних залишків. Якщо раніше розвиток могли здійснювати за рахунок вільних залишків або перевиконання доходної частини, то в цьому році вільні залишки ми можемо спрямувати тільки на оплату праці, придбання медикаментів, продукти харчування, соціальне забезпечення, підтримку сил безпеки і оборони, проєктування, будівництво, ремонт захисних споруд і платежі, пов'язані з виконанням гарантійних зобов'язань місцевого боргу. Але, каже Оксана Ткаченко, можливості для фінансування потреб Збройних сил в органів місцевого самоврядування дуже обмежені. Наприклад, гроші громад на придбання елементів дронів, що складають місцеві школярі і надсилають на передову, вдалося спрямувати на цю справу, лише створивши гурток з моделювання. Саме за цією статтею здійснювалося фінансування. Подібні платежі, каже Оксана Ткаченко, Держказначейство здійснює за третьою чергою. Війна одна на всіх, всі підключилися, держава нам повинна в цьому допомогти, прийняти закон, який, перше, дозволить нам це робити напряму, допомагати військовим частинам. Друге, для того, щоб це було справедливо по відношенню до всіх громад, до жителів громад, прийняти якесь співвідношення проценту, до якого бюджету, я не знаю, чи це розвитку бюджету, чи іншого, це потрібно сідати за стол і розмовляти, вирішити це питання. Водночас, каже Леонід Мугарський, не варто витрачати гроші на те, що не є першочерговим. Наприклад, у Веснянській громаді діти навчаються онлайн, і місцеві жителі за результатами опитування віддають перевагу фінансуванню Збройних сил України, а не будівництва укриттів у кожній школі. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.